сміятись хочеться. Дивна штука, все-таки оте життя. З кожним прожитим днем воно стає все довшим і водночас коротшим. А ще летить, як маршрутник навздогін колезі конкуренту, як гроші після зарплати. Ще от тільки, здається, недавно питав у вас, як здоров'я після затяжних січневих свят. А тут хоп, і вже січень завершується. Ну, давайте все по містам. Пройдем ще разочок. Ні, ще разочок не вийде. Місяць 2022 вже лишився у минулому, але тем, від яких матюкатись хотітиметься, я впевнений, вистачатиме і у майбутньому, зокрема, найближчому, бо просто зараз в ефірі емоційно-аналітична, комедійно-драматична, правдорубно-пофігістична програма, яка починається вже. Скажу вам, що і день сьогодні у мене почався незвично. Від самого ранку взяли і напали на мене серйозні, розумні думки. Не на того напали, подумав я. І, як зазвичай, став думати про те, від чого матюкатись хочеться. Вітаю. Не можеш нести вантаж – винайди колесо. Не можеш упіймати їжу – винайди спис. Обмеження. Немає обмежень – немає прогресу. Немає прогресу, культура гниє. Mass Effect 2. Слухайте, я тут майже все своє свідоме життя чогось думав, що у селах, як правило, клуби є, а з культурою так собі. А виявляється, то не скрізь так. У селі Зубильному, що на Лукачинщині, з культурою все на рівні. Геннадій Столярук вже 15-й рік тримає усю культуру села Зубильне, що в 30 кілометрах від Луцька. У чоловіка баян є і навіть Ямаха, є фольклорний колектив, ну, хай з трьох людей, але є. І є там клуб, про який, схоже, той фольклорний колектив і співає. А ще щосуботи дискотеку для односельців влаштовують, на якій навіть світломузика присутня, що свої візуальні спецефекти по облуплених стінах приміщення запускає. Знаєте, є така перевірена часом, обставинами і мною народна мудрість. Якщо вночі вийти із сільського клубу на вулицю і подивитися на небо, то кров із носа починає текти трохи повільніше. У Зубильному ж цю мудрість доповнили. Якщо зимою з вулиці зайдеш у клуб, то на що б ти не дивився, зміни температурного режиму ти не відчуєш. Опалення там немає. Оскільки товариства моржів останнім часом у селі не відкривали, то аби зігрітися, місцеві кавалєри і мадемуазелі не відсиджуються і не відстоюються по кутках, а змушені активно вмикатися у танцювальні процеси. І, звісно ж, зігріватися іншими підручними засобами. Розповідаю, що одна місцева гурманка вирішила навіть для односельчан глінтвейн приготувати. Але оскільки з легких вин під рукою був лише самогон, ну а з цитрусових тільки цибуля, то і глінтвейн вийшов не дуже. А чому вибрасувати-то? Не хочеш, не пій, вилій в бутилку і все. Як ви зрозуміли, не дуже у Зубильному і з перспективами культурного розвитку, бо владці обіцяють клуб не закривати, але й за ремонт у найближчі роки братися не будуть. А що робити? Весь мир таков, що стіснятися нічого. Тому активне культурне життя у населеному пункті очікується вже ближче до літа, коли приміщення прогріється, ну а гнила підлога, вікна, вентилятори, потріскані стіни і практично раритетна мебель ще на довгий час будуть неодмінним супутником культурного прогресу зубильчан і зубильчанок. Вони гармонують так собі. З того приводу мені древня притча про Сізіфа пригадалась. Пам'ятаєте, ну, коли за хитрощі йому наказали вічно кутити камінь нагору. Кажуть, Сізіф тоді благати почав про якесь інше покарання, і боги, змилостивившись, запропонували йому культуру в українському селі розвивати. Сізіф подумав і сказав, де та гора, на яку камінь треба закочувати? І скажу вам, от тих культурних перспектив на селі навіть городським матюкатись хочеться. Подібно до того, як буває хвороба тіла, буває також хвороба способу життя – Демокріт. Як же все-таки у житті все змінюється з часом? От те, наприклад, що в дитинстві здавалося чимось недосяжним, у дорослому житті стає звичним і буденним. Ну, як от алкоголь, жінки –
таке інше. А світосприйняття завдяки обставинам і взагалі змінюється інколи до невпізнаваності. Что ж такое? Были же люди, как люди, и вдруг все сразу стали кретинами. От якщо раніше доводилося чути «коронована особа», то в уяві неодмінно вернали хто? Королі, королеви, принци, принцеси, або ж хоча б ну просто якісь особини з короною на голові. То зараз, ну, самі розумієте чому, коронована особа – то насамперед людина з позитивним ПЛР-тестом. Майже 100 людей, і всі з підозрою на ковід. У когось температура, в когось кашель, а в когось просто легка слабкість. Так от, для того, аби дізнатися, короновані ви чи Бог милував, отим людям у Луцьку доводиться вистоювати ледь не по 2 години на морозі заради 5-хвилинної процедури. Бо ж черга до пункту ПЛР-тестування в поліклініці тягнеться з-під кабінету і аж до воріт медзакладу. Я чомусь думав, що людину з підозрою на коронавірус повинні максимально ізольовувати від інших, відповідно створювати умови для якомога швидшого тестування і мінімізувати контакти з іншими, так би мовити, підозрюваними. Болван. Більше того, довжелезну чергу у медзакладі пов'язують не з тим, що тестування робить одна медсестричка, а що людей з підозрою на ковід надто багато направляти на тестування стали. Значно виросла кількість людей, яких ми скеровуємо. Слухайте, а може то нові дослідження волинських лікарів, як то кажуть, клин клином? Може тісне спілкування у черзі та ще й на морозі, подекуди, до речі, без масок, має завдати потужного удару по вірусу і ще й загартувати потенційно хворих, убезпечивши на майбутнє? Мементо море! Моментально! В море! Хто зна? Насправді ж я от тут подумав, слухайте, якщо на вулиці дощ починається, ви що робите? Правильно, парасольки дістаєте, щоб проблеми уникнути. Так і тут, здається, з'явилась більша кількість людей на ПЛР-тестування, так дайте їм парасольку. Ну, тобто, поставте більшу кількість персоналу, який тести робитиме. Хорошо излагає собака, учитесь. На аргумент, що, мовляв, парасолька не завжди під рукою є, так і тут, може, у медзакладі не було людей, які могли б у процес включитися, відповім словами Костянтина Станіславського: не вірю. Бо з приходом нашої знімальної групи, в сенсі не з приходом, а з приїздом, дещо таки змінилось. Цікаво, що, вгледівши у стінах медзакладу знімальну групу, на першому поверсі відразу ж відкрили ще один кабінет для ПЛР-тестувань. Співпадіння? Не думаю. Халатність і пофігізм? Думаю. Будьте всі здорові, на майбутнє вам зичу негативних ПЛР-тестів і позитивних вражень від тестувань загалом. Ну, а від самого нинішнього процесу, примітивних відмазок і швидкого знаходження рішення після візиту журналістів, є таке, матюкатись хочеться. Досвід приходить у процесі витіснення наївності сумнівом. Євген Антонюк. Про довірливих, наївних волинян у цій програмі згадував я доволі таки часто. Були у нас і люди, які на виграші у лотереї велись, і ті, хто передоплату вносив за неіснуючі товари, і ті, хто родичів з псевдопроблем витягував шахраям гроші, віддаючи, і навіть чоловік, який водійське посвідчення купив, а потім претензії до правоохоронців мав через те, що свіжокуплені права у дії не відображаються. Всякі у нас довірливі були. Схожа ситуація сталася і цього разу не без допомоги, а точніше з безпосередньою допомогою одразу 2 волинських соколів, проблеми звалились на голову довірливої мешканки Львівщини. 2 волинян приїхали у село на Львівщину до 51-річної жінки, яка саме продавала легковик сина. Не знаю, чи ви чули, швидше за все так, а як ні, то розповім про міцну любов львів'ян і волинян. Футбольні вболівальники пригадають протистояння Карпат і Волині, волинські водії з досвідом незлим тихим словом пом'януть львівських даївців і навпаки. Та й анекдоти на Львівщині про волиняк і на Волині про гуцулів теж мають свої особливості. Сам дурак! Можливо, саме ці обставини спонукали 2 юних волинських аферистів прокрутити свою оборудку на Львівщині. Хоча, швидше за все, головною обставиною авантюри було таки, аби подалі від дому. А сніться нам трава, трава у дома. Зеленая, зеленая трава. Значить, не знаю, чи з травою, чи без, але на Львівщині до жінки, яка продавала Audi A6, завітали серйозні такі покупці. 2 волинян 18 та 20 років. Серйозні покупці,
серйозно оглянули машину, серйозно перевірили всі вузли та агрегати, а коли продавчиня відволіклась, сіли в Audi A6 і поїхали. Угу, серйозно. Приємних спогадів по собі, як і авансу, хлопці не лишили, але попри те, що зловмисники поїхали у невідомому напрямку, вся інформація про Audi для правоохоронців була відомою, і невдовзі оперативники виявили у Радехові і розшукуваний автомобіль, і обох зловмисників, яких і затримали. Гаркуло, але чорний скам'є, на скам'є підсудимих, його доченька Ніна і какой-то жиган. Знаєте, колись чув історію про довірливого юнака, який впустив додому двох незнайомих молодих жінок сумнівного виду, до того ж п'яненьких. І не пожалів. Спочатку по-місіонерськи, потім по-місіонерськи, а далі, ну, я зверху, а вона на спині. Але то виняток з правила. Як правило, буває інакше. От довірлива жінка впустила двох непевних молодиків на подвір'я і, впевнений, пошкодувала про це. Благо, що енд у цій історії виявився дуже таки хеппі. Принаймні, для продавчині. Бо для хлопців то не дуже. Ну і звісно, що на радощах. А ще від того, що у нас, коли до холєри розвелось хитро зроблених, які так і не роблять когось обмахорити, люди продовжують довіряти таким от непевним елементам не сильно. Трошечки, але матюкатись хочеться. Ото й все на сьогодні. А завершити хочу таки оптимістичними нотками. Значить, британські вчені передбачили, що у 2025-му остогидла всім пандемія коронавірусу таки піде на спад. Ура, товариші! Нарешті! Завершилось! Ура! Єдине є думка, що станеться це, оскільки у коронавірусу просто носії закінчаться. Ех! Скажу вам, до 2025-го ще дожити треба, як і до наступного тижня, як і до програми, в якій знову матюкатись хотітиметься. Бувайте і... Що там? Не забувайте!